Ну і фронт інформаційний, військове радіо армії ФМ та ще більше 20 телерадіокомпаній отримали дозвіл на тимчасове мовлення на територіях окупованого Донбасу та Криму. Їх видала Нацрада з питань телебачення та радіомовлення, яка після тижнів паралізованої роботи зібрала кворум і провела засідання. Не минулося і без участі активістів, які вимагали продовжити ліцензії військовому мовнику. Репортаж із місця подій Ірини Сисак. Двомісячний простій у роботі Нацради з питань телебачення та радіомовлення завершився. Шестеро із сімох її членів прийшли на засідання, а це кворум потрібний для голосування. Я дуже сподіваюся на розблокування роботи сьогодні. Робота розпочалася не одразу. Член Нацради Олег Черниш повідомив, був у відпустці і з порядком денним ознайомитися не встиг, тому не голосуватиме. 4 числа я просто фізично не встигну підготуватися до засідання. Пропоную вам провести засідання 11 числа. На ці засідання винести всі питання, які є консенсусними. А питань за 2 місяці назбиралося більш як 200. Тому переконати колегу таки почати роботу та проголосувати хоча б кілька нагальних взялися інші члени Нацради. Давайте розглянемо принаймні питання про надання дозволів, тому що це є безпека держави, це інформаційна безпека. І саме ми несемо відповідальність за це. До 11 липня ми маємо перевидати 20 дозволів, зокрема для армії ФМ Суспільного. Це UA-1, UA-Донбас, UA-Крим. Більш радикальні були протестувальники, які прийшли на засідання. Під час промови Олега Черниша, який не поспішав братися до роботи, на знак незгоди поставили на стіл величезну гільзу від ворожого снаряда. Зараз засідання Нацради. Ви його одноосібно зривають. Засідання, пані Катерино. Слово мала і керівниця армії ФМ Яна Холодна. Результат цього проекту є. І давайте не знецінювати його тільки тим, що у вас якісь є свої внутрішні конфлікти. Водночас під стінами Нацради відстояти армію ФМ зібралися кілька десятків людей. Серед них – працівники радіостанції, військовослужбовці, ветерани війни на Сході. Основна проблема, з якою ми тут зіткнулися, немає взагалі розуміння про те, що це радіо дуже потрібно людям там, з тої сторони, тому що це все ще українські граждани, на секундочку. Зрештою, чи то під тиском громадськості, чи з власної ініціативи, Олег Черниш заявив, піде на компроміс і питання щодо дозволів таки проголосує. Хто за, прошу голосувати. Разом з армією ФМ дозвіл на тимчасове мовлення отримали ще понад 20 телерадіокомпаній, як нових, так і тих, які вже вели ефір на території окупованих Донбасу та Криму. Ці питання, які я вивчив у порядку денному, ми сьогодні якраз винесли на засідання і проголосували. Я рада, що мовники отримали дозволи на тимчасові мовлення на лінії розмежування. Задоволеними із засідання вийшли і представники армії ФМ. Кажуть, для них сьогодні ще одна перемога. Мовлення на територіях з особливим режимом не лише продовжили, а й додали нові частоти в Авдіївці та Лисичанську. У нас підступний ворог і в нас немає часу на сварки. Нам треба працювати, багато працювати для того, щоб протидіяти і не ставити під загрозу нашу інформаційну безпеку. Нацрада розглянула близько 40 питань, але за 2 місяці простою невирішених залишилося ще понад 150. Продовжити їх розгляд мають вже 11 липня. Ірина Сисак, Ігор Селянінов, 5 канал.